лише про письменників, ми загалом говоримо про ув'язнених. Наша мета з одного боку нагадати українцям про ці справи, нагадати про те, що насправді кожне наше зусилля, кожна акція, кожен інформаційний матеріал є дуже важливими і для України, для родин цих людей. Наша акція, звичайно, присвячена всім полоненим, ув'язненим і зниклим безвісти українцям. І ви знаєте, що в цих надзвичайно важких справах не можна в жодному разі говорити про якусь статистику, тому що ніхто з нас і наші офіційні органи влади не мають цієї повної інформації. Але на сьогодні, якщо ми говоримо про підтверджені справи, понад 7 тисяч українців перебувають в ув'язненні на окупованих територіях чи на території Росії, і понад 54 тисячі українців, цивільних і військових, мають статус зниклих безвісти. Коли люди за ґратами дізнаються про ці акції, тобто якщо людина знає, що про неї пам'ятають, що про неї говорять, це надає великих сил, щоб триматися і проходити всі випробування, які постійно відбуваються з людиною в в'язниці. Я впевнена, що для політв'язнів це взагалі неоціненний ефект, тому що про будь-які якісь активності, будь-яку підтримку людей я передаю Богдану в листах, і він дуже вражений, і це дійсно допомагає йому триматись. Взагалі, звільнення Нарімана, звільнення Ліньє дає велику надію, якої насправді давно не було. Але з їх поверненням відчувається величезна сила підтримки. Вони продовжують боротись тут після звільнення.